Всім привіт! Ми приїхали в Олді. Хочемо купити стілажі для кладовки. Ми тут бачили, вони дешевші, ніж в епіцентрі. І тому ми приїхали, хочемо взяти або один, або два. Зараз подивимося, що є в наявності. Так, ось стілажі, про які я казала. Ми сьогодні гуляли, коли купляли лінолеум. І вибрали оцей. Він в розмірі 1400 на 1450. Тут 4 полички. Ну, я так розумію, що якщо там взяти 2, наприклад, ми можемо їх з'єднати і зробити ще більше. Але ми поки так робити не будемо. От. І він такий широкий. От. Думаю, оцей будемо брати. От. Ну, тут є різні. Ось тут є такі високі також. Ще є такими дерев'яними штуками. Ось такими. Ну, ми в кладову хочемо взяти такі металеві, щоб металеві полички були. І ще отут є також стілажі, дивіться. Ці вже трохи дорожчі. В общем, ми перерили всі стілажі отут. Повинні бути. І, коротше, не знайшли той стілаж, який ми хотіли. Я трошки розстроїлась, пішли, спитали у консультанта. Він прийшов, подивився, сказав, що оце останній. Оце він стоїть, на фоні якого я стою, і він останній. От, тому ми зараз стоїмо і думаємо, які взяти. Чи будемо тут брати, чи може десь інакше подивимось. Оновлення. Ми з Олегом подумали і вирішили б взяти оцей на 5 поличок. Він трошки вужчий, ось тут. Але він довший і вищий. І вартість його всього-навсього на 100 гривень дорожча. От, тому ми вибрали оцей взяти. І також ми подумали, що ми візьмемо 2, тому що їх 2 залишилось, і ми вирішили взяти просто 2. Оцей. Розпаковуємо стілажі, ми взяли 2, вирішили взяти 2, щоб вони були 2 однакові, і їх якраз було лише 2 штуки. Тут в коробці, бачите, 5 поличок, от. Вони металеві, ось ніжки, куточки на ніжки, щоб вони не продирявили лінолеум, і кріплення. Це вся комплектація, яка є в коробці. Інструкції я не бачу, але на коробці я бачила малюнки. Збираємо перший стілаж, і я думала, це дуже легко і швидко буде, але це складно, довго і нудно. Скажімо так, і ми зібрали тільки ніжки, верхню поличку і нижню поличку. Я не бачу ні кінця, ні краю. Ми зібрали перший стілаж, це було довго. Насправді, думала, це займе набагато менше часу. Недостатньо кріплення, тобто десь на 2 закручується, десь на 4. Ось як тут. Але загалом полички класні. Ми плюс-мінус розподілили їх рівномірно, але нижні зробили трошки ширшими. Розмір поличок ми орієнтувалися по пластикових боксах. В нас є такі пластикові коробки, в які ми накидаємо речі і будемо тут зберігати. Тому такі розміри. Це наш другий вечір. Ми прийшли збирати другий стілаж, тому що на перший нам не вистачило ні сил, ні терпіння. В общем, сьогодні, я думаю, процес піде швидше, тому що ми вже знаємо, що і як робити. В общем, процес не пішов скоріше. Це жах.
таке враження, ніби ми мучаємо ці стіли живши цілу вічність. А ми зібрали верхню частину 3 палички, нам залишилась нижня частина, ще одна паличка. Отут ще одну паличку треба причепити і будемо з'єднувати дві оці частини. Нарешті це сталося. Ми зібрали останній стілаж. Він такий самий, як і перший. Полички ми розмістили на такому ж рівні, як і перший стілаж. І ми переставимо його от сюди. Зараз ми оце поприбираємо трошки. Колеса переставимо, коробки переставимо і перетащимо стілаж у цей, ту праву частину. Ну, виглядає досить типа, прикольно. От, але займає дуже багато часу на збор. Покажу, що як він називається. На кожну поличку можна навантаження 50 кг. Так, там знизу була інструкція, як збирати, але ми її не прочитали. Ми переставили, так як казала стелаж, сюди переставили колеса. І, як на мене, дуже гарно вийшло, в плані, що дуже багато місця залишилося. Тут ми згрузили все, що не залишилось після ремонту, колеса. І отут от збоку поставили коробки, які потім заберуть. Ми коробки не викидали з-під бойлера, тому що тато попросив їх забрати на дачі, йому вони потрібні. А ще привезли ось такий от столик розкладний в нас є. Поки що теж буде тут стояти, але місця дофіга.